З чим вас асоціюється ім'я Ірини Фаріон? Впевнена, для багатьох вона пристрасна захисниця всього українського. У своїх виступах Фаріон часто цитує Тараса Шевченка та Івана Франка. І багато говорить про те, чому мова важлива для держави. Фаріон активно відстоює українську і пояснює, чому всі українці повинні знати і спілкуватися рідною мовою. Але чи помічали ви, у який спосіб вона це робить? Чи допомагають агресивні радикальні погляди Фаріон переходити на українську? Чи навпаки стають приводами для скандалів і формують ще більший розкол у суспільстві? Давайте розбиратися разом. Привіт, мене звуть Оксана Мороз, і це «Правда не посередині». Ірина Фаріон відстоює українську мову роками. Вона робила це ще за часів президентства Януковича, коли деякі представники уряду не знали української і не думали її вчити. Ви показали чи не найбільшу проблему України сьогодні, проблему відступництва від власного кореня. І я думаю, це буде приклад того, як в жодному випадку себе не може поводити людина. Таких, як ви, треба ізольовувати від світу. Товаришу Азаров, я зробила над собою надзусилля, аби вислухати вашу доповідь, яка за змістом абсолютно з нереального світу. Маю запитання до вас таке. Ваш Кабмін ініціював скасування обов'язковості дублювання фільмів українською мовою. Скажіть, будь ласка, чи комфортно вам проживати у світі серед українців, яких ви не сприймаєте і не шануєте? Вже після першого вторгнення Росії в Україну після 2014 року Фаріон наголошувала, що мова – це так само зброя. Тому українська в Україні має бути домінуючою. Мова – це зброя. Зброя на ураження. Так, як були уражені наші кораблі. Так, як уражено 11 тисяч наших героїв. Так, як уражено понад 100 героїв Небесної Сотні. Новий імператив, який має демонструвати українець. Я тут паную. Ми у своєму сльозолийному славні співаємо це від 1863 року. Запануємо і ми, браття, у своїй сторонці. А пануємо не ми. Воно вивчило державну мову. Його заграти треба сидіти вже сьогодні, не допускаючи до другого туру. Воно гвалтує мову на очах усієї країни. Так Ірина Фаріон багато говорить на тему культури, мови і літератури. Але її чують переважно ті, хто і так це розуміє. Таких людей не потрібно переконувати, бо вони і так підтримують ідеї Фаріон, активно чи ні. Пояснювати, чому українська важлива, потрібно тим, хто ще російськомовний чи перейшов на українську нещодавно. Так само потрібно підтримувати тих, кому перехід дається важко і хто потребує нашої допомоги. Людям, які переходять на українську, потрібні не засудження чи образи, а наша небайдужість. Сварки, дискримінація чи ненависть навпаки вбивають клин між українцями. Так блогер Віктор Дацько влучно зауважує, що у різних містах України є десятки тисяч переселенців, які погано знають українську. То чому просто не піти і не поговорити з цими людьми? Чому не поговорити з дітьми, які, ймовірно, українську чули лише по телевізору? Можливо, хоч так ті же Фаріон вдалося б відчути глибину прірви, з якої вийшли десятки тисяч наших українців. Відчути біль людей, у яких не залишилося ні минулого, ні майбутнього. Чому не стати поруч і навіть не спробувати поговорити з такими людьми? Щоб почути, що вони переживають. Віктор Дацько також слушно помітив, що якщо ми хочемо українізації, а не помсти російськомовним, потрібно застосовувати інші підходи. Чому, наприклад, не зібрати жінок-переселенок з дітьми на каву? Можна провести їм лагідний майстер-клас з української мови. Це відео точно б завірусилося. Уявляєте, Ірина Фаріон говорить про мову не за кафедрою і не на студії телеканалу, а в кав'ярні. Вона допомагає співвітчизникам не тільки краще говорити українською, а й жити між уламками минулого і сьогодення. Проблема Ірини Фаріон не у тому, що вона захищає українську мову. Як зауважила експертка з комунікації Ірина Ключковська, риторика Фаріон добре працює тільки для підсилення радикальних позицій, а ще для поляризації суспільства і створення ворогів серед своїх. Войовничі меседжі Фаріон не здатні об'єднати українців проти зовнішнього ворога. Об'єднати тих, хто щойно перейшов на українську, хто ще соромиться нею говорити, хто тільки наближається до цього рішення.
Росія постійно шукає способу, як розділити українців. Ініціатива «Як носити овочем» розповідає про ворожі інформаційні операції і те, як не потрапити до них на гачок. Тож підписуйтесь на наш канал, ставте свої вподобайки і залишайте коментарі. Давайте разом розповідати про важливість інформаційної гігієни. Безумовно, Фаріон – розумна та освічена людина. Але при цьому вона вирішила доносити важливі речі з абсолютною зверхністю і зневагою. Правозахисниця Лариса Денисенко дуже точно звернула увагу на манеру спілкування Фаріон. Вона чомусь здавна вважає нормальною практикою чути людей національної самосвідомості та поваги до української мови через мову знецінення, ненависті та уїдливих зауважень. Хоча, може, це й не дивно, якщо врахувати комуністичне минуле Фаріон. А чи знали ви, що у 80-х Фаріон була у комуністичній партії? І ні, це не вкид з боку її недругів, щоб дискредитувати поборницю української мови. А офіційно підтверджена інформація. 10 років тому журналіст Данило Мокрик знайшов докази того, що Ірина Фаріон була у комуністичній партії. Мене звати Данило Мокрик, і я той журналіст, який свого часу знайшов у Львівському архіві документи, які підтверджували членство Ірини Фаріон у КПРС. Разом з рекомендаційним листом, в якому Ірину Дмитрівну хвалили за те, як вона гарно навчала іноземних студентів російській мові. Документи, які підтверджують членство Ірини Фаріон у комуністичній партії, є у трьох справах. В одному з протоколів вказано, що Ірина Фаріон була комсомолкою з вересня 78-го року. Безпосередньо у комуністичну партію її приймали у 88-му році. Про це ж свідчить протокол засідання. При цьому особливу цікавість викликає ще один документ. Це характеристика, у якій вказано, що Ірина Фаріон заохочувала вивчення російської мови іноземними студентами. У документі йдеться, що будучи членом факультетського клубу інтернаціональної дружби, вона неодноразово проводила бесіди з іноземними громадянами з метою кращого вивчення ними російської мови. Цікаво, чи можна зараз Фаріон дати таку ж характеристику за українізацію російськомовних? До речі, Фаріон спочатку членство комуністичної партії заперечувала, але коли оприлюднили фотодокази, то визнала його. Вона пояснила, що, мовляв, вступила в партію заради кар'єрного зростання. У 1988 році винятково з мотивів наукового кар'єрного зростання я вступила у це лайно. А в 1989 році, відразу за рік, я із цього лайна вийшла. Хоча журналісти видання «Західнет» писали, що не знайшли відповідних документів про вихід Фаріон з партії до 30 серпня 91-го року. Тоді компартія на території України вже була офіційно заборонена. Скандал із членством комуністичної партії Фаріон коментувала у властивому для себе стилі. Вона ображала журналістів, називала їх плебеєва і московськими прихвостнями. Біда в тому, що до рівня таких образ Фаріон опускалася не лише у випадку, коли зачепили її біографію. Вона робила гучні і скандальні заяви загалом щодо українців. Чи використовувала скандали Фаріон російська пропаганда? Звісно. Ось приклад, який наводить детектор медіа. У 2010 році Фаріон відвідала дитячий садочок у Львові. Вона підходила до дітей і запитувала, як їх звати. Коли Фаріон почула від дівчинки, що її ім'я Ліза, то почала насміхатися. Ліза, Єлизаветка. Знаєте, є такий журнал женський, був такий ужасний журнал з названням «Лиза». Коли моя дитина читала це «Лиза», питала, мама, що це таке «Лиза»? Я кажу, доця, це якщо маєш інфінітив «Лизати» і від нього зробити усічення, то це і буде «Лиза». Тоді російські медіа використали цю ситуацію на свою користь. На сайті російського видання «Комсомольська правда» вийшла новина із заголовком. Українські націоналісти забороняють дітям московські імена. У риториці Фаріон були російські наративи вже після початку повномасштабного вторгнення. Наприклад, Фаріон перекладала відповідальність за злочини росіян на самих українців, тоді, коли говорила про нібито карму для Маріуполя. Мовляв, його мешканці самі винні, що росіяни нищать місто. Вам дуже сильно прилітає в публічній площині через ваші висловлювання про Маріуполь. Якось ви сказали, чи написали, виправте, якщо я помиляюся, про те, що відбувається в Маріуполі, це кармічність. Все кармічність. Є закон, який називається детермінізм, якщо вони не розуміють, що таке карма. Карма – це східне поняття. А є наше поняття, яке виросло з латинського терміна – детермінізм. Причина і наслідок. Все, що ми сьогодні маємо – це причина і наслідок.
Перед тим, як продовжую, я хочу подякувати усім тим, хто допомагає поширювати правду українським ютубом і підтримує ініціативу «Як не стати овочем» фінансово. Якщо ви хочете та можете, долучайтеся до формування свідомого українського суспільства, доєднуйтеся до наших спонсорів на ютубі чи на платформі «Buy Me a Coffee». Зараз Ірина Фаріон та Олексій Арестович – це два полюси. Вони свідомо не виходять за межі своїх бульбашок. З Арестовичем все зрозуміло. Йому це і не потрібно. Але до Фаріон є питання. Адже її декларована ціль – це українізація. Розвиток подій у листопаді вивів Фаріон на новий рівень та згуртував її фан-клуб. Свідомо це було зроблено чи ні, але наслідки насторожують. З ексцентричної політикині та науковиці Фаріон почала перетворюватися на жертву та опонента українському громадянському суспільству та владі. Чим не Арестович, тільки з іншого крила. Один рятує руський мір, а друга бореться за чистоту українського. Не знаю, як будуть розгортатися події, але впевнена, що Фаріон, як і Арестович, постійно продовжуватимуть генерувати скандали. Це їхня живильна енергія. І чи не єдина причина росту електорату? Як цьому зарадити? Балансувати, ігнорувати їхні провокації і вести просвітницьку роботу в фан-клубах обох таборів. Можливо, хоч до когось вдасться достукатися. Ми повинні розуміти, що сьогодні російська мова не просто комусь не подобається. Вона є болючим нагадуванням для мільйонів українців. Російська тригерить людей, які пережили російський полон. Людей, які були в окупації. Військових і ветеранів. Так само неприємно чути російськорідним, чиї близькі досі в полоні або воюють на фронті. І взагалі всім тим, хто усвідомлює, що носії цієї мови хочуть знищити українців. І так, тут не працюють розмови на кшталт «якщо тобі не подобається моя російська, це твої проблеми». Йдеться не про чиїсь вподобання, йдеться про те, що сьогодні право кожного українця не чути, не сприймати і не знати російської. Українські військові щодня працюють над тим, щоб росіяни більше не могли насаджувати нам свій руський мір. Ми повинні допомагати Збройним силам у цьому і продовжувати донатити. Пам'ятаємо, автомобілі чи дрони на фронті потрібні не військовим. Це нам потрібно, щоб у них було все необхідне для ефективної роботи. Давайте згадаємо себе у шкільні роки. Як ми реагували на те, коли нас до чогось примушували? Коли, наприклад, нас силували зубрити математику або мати економічну освіту? Бо це престижно. Хіба нам хотілося це робити? Звісно, ні. Бо це відбувалося через примус. Ми повинні пам'ятати, що агресії чи примусу в українізації також не місце. Так, нам дуже хочеться, щоб усі навколо говорили українською. Але від того, що ми будемо цькувати людей, які так і не перейшли, або ображати їх, вони ніколи так і не зроблять цього. Наш власний приклад – це найкраща мотивація переходу на українську. От моя історія, яку я вже розповідала для BBC Україна. Я народилась у 82-му році. Російської не чула ні в родині, ні в школі. Далі вступила до Львова, де російської майже не було. Після навчання пішла працювати у банк комунікаційницею. Там теж усе було українською. Але десь у 2003 чи 2005 році ми відкривали київську філію. Тоді я вперше зіштовхнулася з тим, що треба писати російською. Це була катастрофа. Google Translate ще не було. Я намагалася писати, а потім йшла до російськомовної колеги і просила перевірити помилки. Мені було дуже соромно. Роботи над філією було багато. Багато треба було писати російською. Тож згодом я перестала боятися цієї мови. А через 2 роки переїхала до Києва, де російською було все. Документообіг, службові записки, консультанти з Москви приїжджали і так далі. Не можу сказати, що були натяки на те, що українська мова низьковартісна. Але були насмішки, що не вміє говорити російською, не може правильно перекласти. Це було не цькування, радше подив. Ну як так можна не знати? Для Києва це було дивно, а для мене, що всі люди як люди, а я одна ненормальна. З моїм комплексом відмінниці мені було важливо писати без помилок. Я змушувала себе писати, читати російською, спілкуватися з колегами. Для мене це було не про моду. Мова була просто робочим інструментом. У 2010-му, коли я вже нормально говорила, сформувалося й коло російськомовних друзів, знайомих. Російська стала в моєму житті домінуючою. Знову на українську я перейшла у 2019-му. Сіла писати свою першу книжку і зрозуміла, що вже не можу писати українською. Речення не звучали, були штучними. І я написала книжку російською, хоча було зрозуміло, що видавати треба українською. Як бути? Сама перекладеш?
запитав видавець. І от пам'ятаю, сижу, ставлю текст в Google Translate, і мені знову соромно. Як так? Я все життя спілкувалася українською, що взагалі відбувається? Мені страшно від того, як швидко людина русифікується. Мені вистачило 13 років життя в Києві. Історія з книжкою стала сигналом, і я змусила себе повернутися до української. Просто починала розмову тільки українською, і нехай спочатку із суржиком. Сьогодні, коли я чую російську, мене пересмикує. А ось видання «Новинарня» опублікувало серію історій військових, які перейшли на українську. Наприклад, офіцер Антон розповідає, що його рідне місто у Запорізькій області вже майже 2 роки окуповане росіянами. Бабуся Антона – росіянка, а він сам закінчив 5 класів московської школи. Українську мову Антон почав вчити з репетитором перед тим, як йти до 6 класу. Але в його школі українською викладали тільки мову та літературу. В училищі і в університеті теж викладали російською. Антон зізнається, що любив українську, але тоді казали, що цією мовою розмовляють селюки. Він пішов воювати у 14-му, тоді почав потроху українізуватися, а повністю перейшов на українську вже після повномасштабного вторгнення. На думку Антона, найголовніше в цьому процесі – хотіти цього і не соромитися помилок. Він переконаний, що агресивні суперечки про мову точно не об'єднують проти росіян, а навпаки роз'єднують українців. І таких історій, напевно, десятки та сотні тисяч. Ми не повинні соромитися їх розповідати, бо наш приклад для кожного може стати поштовхом до переходу. А ще закликаю вас подивитися чудовий фільм від Юкрейнера «Повернення до української мови». Він розповідає про те, який шлях пройшла українська мова і українці від здобуття незалежності до початку повномасштабного вторгнення. То як і чому зросійщені українці повертаються до української? Що мотивує іноземців вчити нашу мову? І у чому сьогодні феномен популярності і актуальності української? Як пояснює авторка сценарію Юлія Найдеш, це фільм про прийняття тимчасового зросійщення, усвідомлення своєї ідентичності через мову. Про перепони, з якими стикаються люди під час переходу на українську. І про те, що повернення до української мови дає нам можливість бути самими собою. Це все на сьогодні. Дякую, що дивилися до кінця і до зустрічі у наступних відео. А щоб їх не пропустити, не забудьте підписатися на наш канал.